Вітання всім, хто у цій порі разом з нами. На часі скайп-інтерв'ю в студії для вас працює Марія Петрочек. Традиційно у цій порі обговорюємо найактуальніші і найважливіші теми. Сьогодні з нами на скайп-зв'язку правозахисник Олександр Закраничний. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю вас та всіх глядачів телеканалу «Алекс». Пане Олександре, знаєте, думали ми, знаєте, про що поговорити, і тут дійсно назріла така тема, ну, напевно, вона буде актуальна, поки у нас є оцей от конфлікт, війна з Росією, так? В нас же який рік іде війна, і все-таки в нас тема, в принципі, оця от прийняття закону про протидію колаборантству, вона піднімається, але в експертних колах, так, як, на жаль, в нас в кабінетах так влади ця тема якось не так активно розглядається, але експерти зазначають, що все-таки цей закон про протидію колаборантству, зважаючи на те, що у нас дійсно є, триває конфлікт з Росією, він мав би бути на часі. Пропоную, пане Олександр, почати зрештою по порядку, так би мовити, щоб наші глядачі розуміли, про що йде мова. І от саме оце поняття колабораціонізм, чи то колаборанти, про що ми з вами говоримо, що то є таке? Ви знаєте, перш за все, я хочу вам подякувати за те, що ви піднімаєте питання не тільки ковіду і касових апаратів, а й такі важливі питання, які стосуються, перш за все, нашої безпеки, суверенітету та незалежності. Щодо колабораціонізму, як зараз прийнято називати, взагалі-то, що стосується України, то хотів би розпочати з самого початку, це пригадати нашу історію. Адже ми знаємо, що всі часи в історії України, яке б не взяли століття, завжди знаходились якісь підлабузники російських царів, якісь зрадники, які в тій чи іншій мірі допомагали російським царям впливати на політику України. І навіть якщо ми візьмемо часи Гетьманщини, то були випадки, коли старшини, а це був той орган, ті ради, які разом з гетьманом, в принципі, творили державну політику. Так от були випадки, коли вони своїми петиціями зверталися до російських царів для допомоги їм зменшити, так би мовити, вплив самого гетьмана. Тому не дивно, що якщо візьмемо, наприклад, 19 століття, завдяки таких державних політиків у нас, якщо взяти, наприклад, сферу освіти, то в тих навчальних закладах, які були, це, наприклад, Києво-Могилянська академія чи університет Святого Володимира, зараз він називається університет Шевченка, серед українців було менше 20% студентів. Загалом це були росіяни або євреї. Взагалі-то поняття колабораціонізм офіційно почав свій відлік з, напевно, Другої вітчизняної війни. Зокрема, у Франції французів таких називали, які, власне, співпрацювали з нацистською окупаційною владою. Якщо брати сучасну Україну, то, на мою думку, початок оцього сепаратизму, колаборантству є саме Помаранчева революція 2004 року. Як ми пам'ятаємо, якщо не помиляюсь, 28 листопада 2004 року на противагу Помаранчевій революції в Сєвєродонецьку був всеукраїнський з'їзд депутатів, народних депутатів, депутатів міських рад. Учасниками тоді було понад 4 тисяч різних депутатів з різних регіонах. Угу. От, і саме тоді були прийняті на цьому з'їзді декілька важливих питань. Зокрема, вони прийняли певну резолюцію, яка містила декілька основних пунктів. Наприклад, якщо до влади приходить Віктор Ющенко, то вони залишають за собою право створення Південно-Східної Української Автономної Республіки. Ага. Тобто ми вже бачимо, це вже признаки сепаратизму. Ось. Було також прийнято рішення про проведення референдуму у Луганській і Донецькій областях стосовно надання цим регіонам спеціального статусу. Якщо не помиляюсь, саме в той час також обласними радами Луганська, Донецька та Харківських обласних рад були прийняті рішення про підкорення собі правоохоронних органів, тобто щоб міліція, прокуратура
безпосередньо керувалися вказівками обласних адміністрацій, обласних рад. Ну, звичайно, тоді була за часів правління Кучми відразу реагування Генеральної прокуратури, Служби безпеки України, відповідних осіб було притягнуто до відповідальності. Проте, я не розумію, чому ще тоді необхідно було прийняти відповідний законопроект, який би, на мою думку, ставив би всі точки і розставляв би і показував, хто є ворогом, хто є зрадником, хто є другом і так далі. І от ми бачимо вже 2014 рік, анексія Криму, війна на сході України, і з'явилися, ну, хоча в принципі з 14-го року десь по 16-й, по 17-й деякі сфери, групи, партії були, так би мовити, на початку своєї активної фази. Проте, як ми бачимо сьогодні, і місцеві вибори показали, що деякі політичні партії досить сильно розвиваються. Я маю на увазі ті партії, які риторика яких полягає у негайному заключенні миру з терористами, які говорять про те, що необхідно вести перемовини і з Російською Федерацією, налагодження політично-економічних зв'язків і так далі. Ви знаєте, я хотів би наголосити на тому, що жодна військова бригада російських військ не може нанести Україні стільки шкоди, скільки може одна партія в Україні, яка зсередини, так би мовити, проводить свою підривну діяльність. Пане Олександре, от дійсно ми щойно з вами так роз'яснення провели з приводу того, що таке колаборантство, але все-таки ми згадували паралельно і про сепаратизм, так? Ну те, що я для себе так розумію, так, то сепаратизм – це все-таки там якісь відкриті заклики чи дії щодо відокремлення окремих територій, до прикладу, ми говоримо в контексті України. Але колаборація – це таке більш всередині, так, якісь такі здійснення дій і співпраця із ворогом. Тобто це от ця полягає різниця щодо колаборантства і сепаратизму, так, щоб ми людям пояснили. Тому що нас нібито все-таки в законодавстві щодо сепаратизму є певне покарання, так? А ми окремо нині зараз з вами обговоримо питання колаборантства. Так. Це ви бачили, це, так би мовити, відкрита фаза, відкрита заклики до від'єднання того чи іншого регіону на особисту автономію, на надання певного особливого статусу, навіть це я би назвав надію сепаратизму. Колаборантство – це дещо інший вигляд. І ви знаєте, на сьогоднішній день, як ми бачимо, Олексій Резніков, це міністр реінтеграції тимчасово окупованих територій України, вже, якщо не помиляюсь, з вересня місяця оголосив про те, що його міністерство вже розробляє спеціальний пакет законопроєктів про колабораціоністів. Також, напевно, варто наголосити на тому, що зараз в засобах масової інформації, зокрема в соціальних мережах, шириться петиція, яка зареєстрована на сайті президента України, про необхідність разом з депутатським корпусом та громадськістю написати той законопроект, який би, в принципі, підпадав під боротьбу з колабораціоністами. Пане Олександре, але також ми говоримо про так і захист прав людини в цьому контексті, тому що ми розуміємо, що колабораціонізм, ну якщо і буде писатися цей закон, так, про протидію колаборантству, то все-таки там потрібно буде, очевидно, дуже чітко виписати той момент, хто ж це такий той колаборант, і які дії людини підпадають під оце поняття. Тому що, ну, в нас же ж все-таки в країні демократія, і люди можуть різну думку мати. Хтось дійсно може певним чином там бути більш лояльним там до Росії, так, хтось до Заходу, хтось більше так тут суто в Україні, так, якісь такі більш націоналістичні погляди так висловлювати. Очевидно, що аби у нас, тому що у нас дійсно є такий момент, що можуть, знаєте, за допомогою правоохоронних органів і того законодавства, які є окремих людей, так, розправлятися з окремими людьми, то аби, очевидно, цього не було, в цьому законі треба буде, напевно, чітко прописати той момент. Правильно, що ж підпадає під це поняття? Ну, ви знаєте,
До цього питання варто підійти комплексно, і, по-перше, необхідно прийняти мінімум два законопроекти. Я вважаю, перший – це той, який би визначав поняття, як ви зазначили, дійсно, так, що таке колабораціонізм, що таке російська окупаційна влада, незаконні організації, пособництво, ну і відповідальність за такі дії. Це я вважаю, це був би першим законопроектом в цьому напрямку. І другим, це, ви вірно зазначено, права громадян. Але що стосується колабораціоністів, то я вважаю, що другий законопроект повинен бути спрямований на обмеження саме прав осіб, які були причетні до цього колабораціонізму, до заняття посад на державних органах влади. Це було би справедливо і правильно. Пане Олександр, знаєте, коли готувалися до нашого з вами ефіру, так, коли ми з вами визначили тему, що поговоримо саме про колабораціонізм, так, і про необхідність прийняття такого законопроекту, читала думки різних політологів, експертів, так, які говорили про те, що, от, до прикладу, ну, вже в плані колабораціонізму, так, нас з початком війни все-таки з Росією на Сході, у нас був такий момент, що влада нібито забороняла там торгівлю України, так, і Росії, так, якийсь такий момент був, але все ж таки, як би то не було, пане Олександре, особисто так заходжу в окремі магазини, так, зазвичай це магазини такі побутової хімії, не харчові, і там є все-таки продукція із Росії, так. Ну, от на вашу думку, ну, можливо, суб'єктивно, все-таки торгівля з Російською Федерацією, то є колабораціонізм чи ні? Ну, зважаючи на те, що, пане Олександре, що все-таки нас питання те, що у нас війна з Росією, воно ж на законодавчому рівні не закріплено, так? І тому тут собі підприємці, ті, хто займається торгівлею, бізнесом, ну, якби вони тут вже на свій розсуд. Нас офіційно ця справа і не заборонена. Ну, ви знаєте, ми зачепили більше такі економічні питання. Я вважаю суб'єктивно, я вважаю, що в час війни ми не маємо права користуватися різними продуктами, взагалі будь-якими предметами, виготовлені Російською Федерацією. І крапка. Що стосується інших питань, то я вважаю, що чому досі не прийняті дані законопроекти. Ну, ви знаєте, слабка державницька позиція у теперішньої влади і брак усвідомлення того, що п'ята колона є реальною загрозою в Україні, і замкнутість на власних рейтингах призвела, власне, до того, що ми маємо сьогодні. А маємо сьогодні, я ж кажу, як показують останні місцеві вибори, в кожному регіоні, навіть в Київській міській раді, уже є партія, так би мовити, ми всі про неї знаємо, яка, власне, йде про московську політику. В цьому контексті, пане Олександре, ще одне із питань, аби оцей законопроект, якщо він буде дійсно, от, його будуть розглядати, будуть писати, наскільки необхідно на законодавчому рівні визнати те, що у нас з Росією війна? Тому що, ну, наскільки я розумію, колабораціонізм, ну, вже от ми так ви історію попередню навіть розповіли, так, коли відповідали на перше питання, що це все-таки співпраця з конкретним ворогом, так? І коли людину визнати колаборантом, очевидно, нам треба, аби і ми офіційно десь в якомусь документі визнали, закріпили, що все-таки Росія ворог чи агресор, чи офіційно десь сказали про те в документі, в законі якомусь, що все-таки в нас з Росією війна. Бо тоді, ну, яким колаборантом може бути людина, якщо офіційно в нас, ну, правильно ж я розмірковую? Так, 100%, я з вами повністю погоджуюсь в тому плані, що перш за все ми повинні визначити, хто є агресором, хто так, є окупантом. Ну, так. І далі вже, як особа співпрацює з тим окупантом, як він до нього ставиться. І головне, якщо він закликає інших людей до співпраці, до... Ви розумієте, моя позиція така, що от була, до прикладу, партія регіонів, чи теперішня партія ОПЗЖ. Я ж не проти, нехай вони існують, але вони повинні існувати в рамках Конституції України і того вектору, який Україна обрала в 2014 році, проєвропейський. Якщо вона своєю риторикою являє загрозу до суверенітету і цілості нашої держави, то це вже підпадає під ті поняття колабораціонізму, про які ми, власне, спілкуємося зараз.
Ще, знаєте, пане Олександр, очевидно, ну, окремою категорією людей, які будуть, напевно, хотілося б, що в цьому законопроекті все-таки розглядалися, це ті, які живуть на окупованих територіях, тому що там також все-таки зовсім інакша ситуація, і там вплив в Росії набагато більший, тому я думаю, що окремою категорією цих людей треба буде розглянути, аби, ну, бо там, якщо неправильно прописати всю цю справу, то там всіх можна, вибачте на слові, віднести, якщо, не дай Бог, щось буде прописано не так. Я з вами повністю солідарний в цьому питанні, і я знаю те, що залишились все-таки ті громадяни, які вболівають за Україну і хочуть жити в незалежній Україні. Але, на жаль, таких громадян залишилось дуже мало. Все-таки засоби масової інформації і та політика, яка встановлена там на окупованій території, зокрема, якщо я не помиляюся, для того, аби людина могла отримувати якісь картки на їжу, на продукти харчування, якісь пільги, вона зараз вже повинна отримати додаткове громадянство Російської Федерації. І тому деякі люди вимушено йдуть на такі поступки для того, аби взагалі там прожити. Тому це теж, власне, ті питання, які потрібно і необхідно прописувати в цих законопроектах. Пане Олександре, знаєте, вже у контексті ми тему зачепили все-таки конфлікт України і Російської Федерації на Сході. Хочеться поговорити про армію і, зрештою, про позицію перших облич країни з приводу армії, розвитку і так далі. Так, Давид Арахамія, зрештою, виступив за скорочення чисельності армії і пропонує спрямувати більше коштів на її переозброєння. Ну, давайте ми зачитаємо, напевно, цитату його, так, щоб не сказали потім, що ми з вами так ось обріхуємо, чи так не так трактуємо. Це один із центральних телеканалів, він виступав, зачитую цитату. Я повністю погоджуюся з такими принципами, що нам насправді потрібно хоча б вести розмову і розрахунки про можливе скорочення чисельності або збільшення бюджету. Але ми розуміємо, що бюджет – це цифра, яку завжди не вистачає. Вона захищена стаття для оборони, але завжди недостатньо коштів, щоб перезброювати армію, купувати нові речі, нові озброєння, нові технології, займатися вивченням. І тому дійсно, якщо ми будемо зменшувати бюджет проїдання і трохи збільшувати бюджет на розвиток та інновації, то здатність нашої армії буде рости. Отак висловився Арахамія. Ну, от маємо таку позицію. Пане Олександр, на вашу думку, скорочення чисельності армії? Ну, поки що офіційно, так, десь так воно не проходить. Я маю на увазі офіційно в прийнятті рішень, так, які б були наслідком скорочення чисельності армії. Але загалом така от пропозиція Давида Арахамії, як вам? Ну, я вам хочу сказати, ми почали з історії, і варто теж повернутися в історію, коли я вперше почув про те, що Арахамія зазначив необхідність скорочення Збройних сил України. Я пригадав в історії в нас, якщо ми подивимося, я ж кажу, на початок ХХ століття, по-моєму, в 17-му році, так, коли Російська імперія брала участь у Першій світовій війні, і коли Микола ІІ, так би мовити, склав свої повноваження і тимчасовий уряд взяв на себе владу, внаслідок чого до влади прийшли комуністи, так от першим декретом радянської влади був декрет про мир. Далі був декрет про землю, і, в принципі, це ті речі, це ті декрети, які були смертельними ударами для, власне, російської армії. І декрет про мир, насправді, був потрібен Леніну не так для миру, як для утримання своєї влади. Якщо ми подивимося сьогодні, до речі, наслідком цього миру було підписання Брестської угоди, якщо я не помиляюсь, і відповідно до цієї угоди для Німеччини було передано близько мільйона квадратних кілометрів території, тобто це десь орієнтовно 56 мільйонів чоловік. Ось так, просто завдяки такому декрету про мир. Якщо ми подивимося, що сьогодні відбувається в країні, то, в принципі, ми побачимо, що кожна важлива інституція в країні потихеньку розхитується. Я не знаю, чи це штучно, чи це спеціально, чи це внаслідок недолугої політики, але починаючи з Верховної Ради України, коли монобільшість починає
такому оперативному режимі, турборежимі, як вони це називають, приймати все підряд, що не треба і що не треба. Тому що, як говорять спеціалісти, які працюють власне в законопроектних відділах, вони говорять про те, що настільки багато законів прийнято лишніх, що необхідно просто всі взяти і зараз і відмінити. Ну, я говорю це те, що я почув від спеціалістів. Ми бачимо, як НАБУ, як НАЗК починають штучно розхитувати по деклараціям так само. Ми бачимо зараз, як з Конституційним судом, у нас вже конституційна криза, як антикорупційний суд ставлять під сумнів взагалі створення цього суду. Тобто, потихеньку, потрошки, ми переходимо вже до армії. Поки що це на рівні розмов, але ми повинні розуміти, що якщо так далі піде, то рано чи пізно країна буде в такому стані, що ми будемо вимушені підписати ту мирну угоду, до якої так прагне наша влада. Наслідки можуть бути ті, які я зазначив, які були колись в історії Російської імперії. Бачите, пане Олександре, тут ще навіть із такої, можливо, трішки політичної точки зору, якщо глянути, от питання армії, так, пропоную скоротити чисельність армії, але ну, щоб все-таки збільшувати те фінансування, переозброювати її і так далі, щоб збільшити кошти на переозброєння, але, знаєте, так само можна запитати, там, чи то в Давида Арахамії, запропонувати, до прикладу, зменшити зарплату окремим державним чиновникам, так, які отримують по півмільйона гривень в місяць. Тобто тут можна і з цієї сторони подивитися. Тобто є різні способи, так, виходу з цієї ситуації, але, от, до прикладу, влада бачить саме такий спосіб, на жаль. Пане Олександре, знаєте, ще, очевидно, на завершення, так, як би то не було, все, що відбувається і поза межами України, воно нас то також стосується, так чи інакше, і подекуди навіть дуже стосується. З приводу США, хочу вас все-таки запитати, у нас минули вибори в США, і, очевидно, все-таки Джозеф Байден, він і буде президентом, так говорить про те, що нібито вже інавгурація його запланована на січень місяць, на кінець січня місяця, і вже починають от формувати потихеньку адміністрація Джозефа Байдена, певні вже призначення пройшли. Пане Олександр, на вашу думку, з приводу політики, чи зміниться політика США щодо України з приходом Джозефа Байдена, чи все-таки ми будемо приблизно в тому самому стані, в тих самих стосунках, які мали її з коли президентом був Дональд Трамп? Будемо надіяти, що вони, звісно, зміняться, але варто подивитися на ту історію, яка вже була під час каденції Байдена, коли він був віце-президентом у Барака Обами, і варто наголосити на тому, що він дійсно дуже часто відвідував Україну, він підтримував її всіляко, зокрема, наскільки мені відомо, за правління Обами український уряд отримав позики понад 3 мільярдів доларів, що немало важливо. Тому, в принципі, я вважаю, що адміністрація Байдена буде займатися українським питанням, проте не так швидко, як цього, як більшість експертів наголошують, що от вже зараз і буде нам підтримка. Насправді, я вбачаю, що українське питання буде підніматися десь мінімум влітку, тому що до квітня місяця, як мінімум, буде створюватися власне його адміністрація. Так. Він повинен розібратися зі своїми питаннями для того, аби перейти вже більш на міжнародний рівень, так би мовити. Пане Олександре, будемо сподіватися, що все-таки з Сполученими Штатами ми будемо так співпрацювати, а не все-таки, от, знаєте, будуть говорити про той такий занадто великий вплив Сполучених Штатів Америки на Україну, так? Я вже так в контексті більше політичному, так, що мається на увазі, так, згадуючи оці плівки Деркача, так, розмову Петра Порошенка і Джозефа Байдена. Сподіваємося, що це буде гарна співпраця все-таки, так, а не отой такий великий так, прикро, який говорить. Що нам тим зв'язком між Україною і Сполученими Штатами, як показала практика, я вважаю, що це будуть дійсно ті самі Петро Порошенко, Яценюк, тому що саме з Арсенієм Яценюком, наскільки мені відомо, були дуже теплі стосунки у Байдена і співпраця. Тому, власне, я думаю, що саме від цих людей він буде, його адміністрація буде отримувати інформацію, що, власне, відбувається в Україні.
Завершимо, пане Олександр. Щиро дякую вам за розмову. Я думаю, що ми підняли досить такі важливі питання. Я сподіваюся, що дійсно от закон про протидію колаборантству він так чи інакше хоча б почне писатися, і ми будемо бачити, ну, як він буде писатися, що там в ньому буде пропонуватися. Так? Дякую вам за розмову. Дякую вам. А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні з нами на СКЗ-зв'язку був правозахисник Олександр Закраничний. Підняли сьогодні тему, так обговорили прийняття закону про протидію колаборантству, так говорили про необхідність його прийняття. Так, поки що на офіційному такому рівні про прийняття цього закону не говориться, але все-таки, зважаючи на те, що у нас і вже давно йде конфлікт з Російською Федерацією на Сході, то хотілося б, аби закон був прийнятий. І він діяв, перш за все, і діяв правильно. Я традиційно закликаю наших глядачів залишатися з нами, аби знати більше.